Так, друзі, перша рибка дніпровська. І зійшов. Або зарізав бровку. Йоп, пересоте. Або брову зрізав, або зійшов. Або є ще один класний варіант. Просатаний об брову шнур просто лопнув. Ну, йдемо перев'язуватись. Умови тут дійсно класні. Бровка дуже люта. Таке трапляється. Ну і ще одне, щоб зрозуміти, що таке риболовля в Києві. Це ось такі класні умови. Ось така багнюка під ногами. Нема виходів до води взагалі. І щоб половити тут, доводиться лізти в саму воду. Змусили мене тому купувати вейдерси. Якось так. І так, вже дубль 3. Нещадна бровка. Я б навіть сказав, не бровка, а якесь бородате підборіддя. Просто забираю всі приманки. Ловити тут вкрай важко. Ще й вода дуже висока, як кажуть місцеві рибалки. Ітого, друзі, всіх вітаю. З вами в кадрі спінінг Дайва ProRex AGS. До 28 грамів, 2,74 довжиною. Котушка 23 XLR. З намотаним шнуриком Dual TX8 одиниця по Японії, восьмижилочка. Ну а за кадром Ткаченко Руслан, і я сьогодні не в своїй тарілці. У мене сьогодні дуже незвичні для мене умови. Велика річка, течія, бровки якісь незрозумілі, ну і все в такому дусі. Але рибка є, рибка покльовує. Будемо підлаштовуватись під ці умови, і я думаю, у нас обов'язково щось сьогодні вийде. В принципі, якесь невелике розуміння того, що треба робити, з'являється. Ну, але бровка вносить корективи. Це те, що я роблю. Я думаю, що звільнити звідти приманку, ну, просто неможливо. Бляха, тільки перев'язався. Мабуть, обрізав шнур знову. Ну от, висновок номер... А, ні. Скоріше за все, не обрізав. Пощастило. Ну, тепер шнур посатаний 100%. І тепер надалі буде невесело. Висновок номер один. В такі умови, як мінімум, не можна брати восьмижилку, а як максимум, краще ще й потовще шнурик. Так буде менше комфорту при ловлі, ну, але... Але восьмижилка тут зрізається просто, наче її не було. Висновок номер два. Воду пруть так, що кидати далеко нема ніякого сенсу, бо якщо викинути на максимальну дальність, дна зловити просто неможливо. Ніякої проводки після цього не виходить. Тому закиди в півсили. Бодай якась зрозуміла проводка. Хоча б якісь контакти з дном, ну і на цих контактах рано чи пізно клюне рибка. Ну ні, це не риба, це брова. Це саме вона. Буквально трошки не встигаєш вимотати приманку і все. І приманки більше нема. Так, дубль номер хто знає який. Навіть довгий повідець з флюра. Десь біля сантиметрів 70 не допомагає. Нічого тут не допомагає. Я би з радістю повернувся на свої ставочки. Нормально ловив би там щучку. Бо ці дніпровські судаки з постійним перев'язуванням повідця доконають.
Блін, ну якщо це риба, це щось дуже маленьке. Наче й була якась клювака. Але може то просто палка встряла. Божечки. Божечки, ну де ти? На такому далекому викиді. Так далеко від берегу взявся. Якщо чесно, не таку я собі першу дотягнуту до берега дніпровську рибу очікував. Тихо, тихо. Все, побіг додому. Ну, щось клює. Віпо 3,6. На джиголівці 21 грамик. До цього клювака, до речі, була краща. Клювака була така, ніби там був хазяйський судак. Ну а перший той, який в бровці залишився, той взагалі людський був. До речі, було і так не дуже комфортно ловити, як мінімум супер незвично. А тепер ще вітер піднявся, тепер ще гірша справа. Так, рибка номер 2. Чи встигне вона в брову залізти? Наче виходить. Наче виходить. І це вже прекрасно. Ну, але також невеликий. Ну, проте хоча б клює. Ну, це вже хоч трохи на рибу схожий. Такий десь грамотів 500, я думаю. Київський, дніпровський, судачисько. Давай, малий. Дякую тобі за клюваку. Біжи додому. І за оце також дякую. Значить, прийшов я сюди і мені одразу сказали, що апстрімом ловити взагалі ніякого сенсу немає. Ну, тобто не приманками бренду апстрім, я проти них нічого не маю, а отак от кидати вверх по течії. Ну, але, як всі знають, набагато змістовніша проводка виходить саме тоді, коли ви кидаєте трохи по діагоналі, тоді вона, тобто приманка, і швидше тоне, і швидше ловить дно. Навіть в таких умовах, коли зараз водички трохи стало поменше і тяги вже такої немає, все одно мені чомусь зручніше і комфортніше. Я вирішив спробувати ще разок зробити таку фігню, кинути вверх по течії, ну і ось одразу клювака, одразу риба. Не знаю, подивимось, може саме це сьогодні буде працювати. Ну, але я просто думаю, що я інакше ловити не вмію і треба пристосовуватись. Тому якось так, Віпо 3,6, посилання буде в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Приманочка, як мінімум, працює. Ну, десь якимось таким чином. Трохи вверх по течії, вимотав слабину. Обов'язково відкрити дужку для того, щоб приманка швидше втонула. Ну і можна починати проводку.
все, дно спіймав, все нормально. Ось і клювака одразу. Ну, працюєш. Треба підіймати. Встигнути підняти добровий. Знову невеличкий. Ну, але воно ж хоча б клює. Так, наче вивів. Знову невеликий судачок. Такий прям дитячий садок. Ну, але тема працює. Ну, тепер, друзі, питання, чи я дійсно інакше ловити не вмію, чи фіг його знає. Давай, малюк, біжи додому. Красивий. Все, побіг. Ну, якось так, друзі. Апстрім працює. І фішап працює. Віпо, судакова класика. Нормальний заліковий. Ну, це точно заліковий, я. З запасом, я навіть думаю. З запасом. Красень. Судачишка. Ох, і клювака була. Гарно всадив, да? Да, да. Так, як треба. І бачиш, вже пустий. Пустий, це означає, що або це самець, або він віднерестився. Та я думаю, вже точно віднерестився. Середина травня. Не знаю. Вода ще, все може бути. Вода ще прохолодна трошки на Дніпрі, то ну може і не факт. Не факт. Що? Будемо відпускати.
Дивіться, кого я знайшов під самим берегом. Такий невеличкий окунчик на вже майже стандартних 24 грами джиголівку. Ну і я чомусь вирішив провести до самого берегу, перетягнув через брову. Ну і от клюнув окунчик. Гарний, не дуже маленький, ну але не трофей. Все, давай, біжи додому. Дякую. Ай, красень. Зараз підхідом вже було. Вчасно я підійшов. Так, з рибою русить, поки там в'язав таке. І не засіклися, а цей підкинув. Працює картувалка просто ідеально в цих умовах. Я кайфую від результатів. Що там у нас? Сундук. Вочевидь. Скринька. Опа! Кульбіт. На сьогодні риба гіперактивна, я би сказав. Просто щось його казалось. Ну давай. Віддавай рибку в маслі. Гарні вони. Ну. Наче пірився. Я кажу, риба бодра сьогодні просто капець. Це якщо руки з того місця. Руки в маслі закінчились, мені натуралки дві ручки. І пішли в маслі. Що, народ, був я сьогодні не в своїй тарілці. Умови дуже складні, прям просто неймовірно складні. Мені до них призвичаєтись дуже важко. І якщо хочете подивитись посівник, як саме в таких умовах ловити рибу і багато риби, дивіться відео на каналі Берег Фішинг у Дмитра Галаша. На все добре. З вами був Ткаченко Руслан. Підписуйтесь на канал і ставте ваші вподобайки.